гостю сприймає не просто гостей, а гарних друзів. Перший український театр для дітей та юнацтва. Вже багато років театр живе у Львові. А знаєте, де починалася його історія? У Харкові, у будинку, де зараз знаходиться наш улюблений ТЮЗ. Сьогодні перший український театр завітав на свою маленьку батьківщину. Спільно з Гьоте-інститутом в Україні він створив цікаву виставу о 8 вечора на Ковчезі і показує дітям у різних містах України. На театральній мові таку подорож називають турне. Чому ми ніяк не можемо не сваритися, а? Так мені ніяк не втямки. А треба з чимось зайнятися. Я теж поки нічого кращого не придумав. Мені нудно. Тут нічого не відбувається. Все таке біле. Этот спектакль, как это наш совместный украинский-немецкий продукт, и очень успешный уже показывается полтора года в Львове, и, я думаю, стоит и показать в других украинских городах. Это уже пятый год, где мы выступаем с этим спектаклем, и мы начали в Херсон, тогда Запорожье, Черкасы и Днепропетровск. Створити виставу і організувати турне допомагало багато небайдужих людей в Україні та Німеччині. Навіть така поважна установа, як Міністерство закордонних справ Німеччини. Харківський театр юного глядача став партнером цього чудового проєкту і з радістю прийняв гостей на своїй сцені. А ще запросив на виставу дітей, яким потрібна особлива увага та піклування дорослих. Скажіть, а хто сьогодні в зрительному залі? В зрительному залі сегодня дети, которые дружат с нашим театром, это дети с ограниченными возможностями, у которых очень добрые сердца и прекрасные души. Поэтому это наши друзья, которых мы сегодня пригласили посмотреть наших дорогих друзей из Львова. Вы знаете, особисто я с Богом не знакома, но знаю напевно, что дискутувати він не любит. Коли він щось вирішив, того неможливо переконати по тілесу. Та й пізно вже дощ починається! Будь ласка, Владика, ми будемо чекати, ми вам обіцяємо. Та ходить вигоди! Скоренько мабуть речі! Мені вистава сподобалася. Хоча, як і всі глядачі, я дуже хвилювалася за долю головних героїв, друзів-пінгвінів. І дуже зраділа, що все закінчилося добре. А режисер вистави Юрій Месак розповів під час антракту, що п'єса «8 вечора на Ковчезі» має глибокий філософський зміст і навчає дітей, як правильно себе поводити у житті. Коли пінгвіни кажуть, чому ми не можемо не сваритися, я вважаю, що ця теза дуже важлива для, в принципі, нашого суспільства зараз, оскільки коли є біда в нас, так? Нам важливо не сваритися. Це раз. І друге, теж дуже важлива теза, яка дуже важлива і актуальна для теперішньої ситуації. І, в принципі, завжди між людьми. Це пінгвіни, які посварилися, якщо ви зауважите, так? І один з них тримав парасолю. І один каже, нам, пінгвінам, треба триматися купи. Якщо в одного пінгвіна є парасоля, то неодмінно він поділиться цією парасолею з двома іншими. В такій дуже простій формі для дітей про важливі речі, про необхідність дружби, про необхідність здорової комунікації між людьми, про необхідність підтримувати одне одного і так далі. Нам, пінгвінам, треба триматися в гурті. Коли падає дощ, тільки в одного пінгвіна є парасоля, то очевидно, що він покличе двох інших підвінів. Та треба тих парасолів. Як гарно ти сказав. Тебе сльози навчав. То ти що, ні? Це краплинки дощу. Ми просто хотіли поглянути, як ти тут. Настя Садома, тип-топ новини.